Вітаю на каналі U-Games, мене звуть Ігор, зі мною Ілля. І сьогодні буде розпочинатися наша пригода у спадщині Данвіча. Настільної живої карткової гри «Жах Архему». І це перша повноцінна кампанія, перший цикл спадщина Данвіча. І будемо розпочинати з неї. Єдине, трошечки ми захворіли, голоса у нас не такі, як завжди, але я думаю, що ми з цим теж впораємося. Тому будемо потрошечку завершувати підготовку і починати нашу першу пригоду у цьому циклі. Давайте спочатку дізнаємося, що ж тут відбувається. Доктор Генрі Ермітедж наливає собі склянку піно, сідає за стіл і жестом запрошує вас сісти навпроти. «Перепрошую за поспіх», починає він. Вчений блідий на його неспокійному наморщеному чолі блищить піт. Армітейдж – головний бібліотекар Міскатонівського університету і ваш колишній наставник приватно попросив вас про допомогу. Ви охоче попрямували до нього в Саутсайд. Увійшовши до будинку, ви вразилися безладу, що панує всередині. Стіл господаря завалений книгами і паперами. Перед каміном лежить порожня пляшка з-під вина. Ви завжди знали Армітейджа як людину охайну і зібрану. Літній чоловік збирається з думками. Я шукаю двох колег – доктора Френсіса Моргана, професора археології, та Уоррена Райса, професора лінгвістики. Я чекав Уоррена сьогодні на вечерю, щоб обговорити кілька важливих знахідок, але той безвісти зник. Спершу я не надав цьому значення, але маю неприємне відчуття, що ніби щось відбувається. Дуже знайоме відчуття. Ви ніколи раніше не бачили Армітейджа таким стурбованим. Тремтячими руками він бере зі столу склянку і нервово сьорбе. Я хотів запитати Френка про Уоррена, але теж не зміг його знайти. Мені казали, що останнім часом Френсіс часто буває в якомусь ігральному притоні. Я послав по вас, бо боюся за Уоррена. Я дуже вам вдячний, що ви знайдете його. Френсіс, напевно, вам допоможе, якщо зможете його знайти. І тепер нам потрібно прийняти рішення, куди ми підемо. Ми підемо у Міскатонівський університет для того, щоб шукати Райса, або підемо до клубу Клевер, щоб шукати Френсіса Моргана. Ну і ми прийняли рішення, що ми спочатку підемо до казино Клевер для того, щоб знайти. Останній раз доктора Френсіса Моргана бачили в клубі Клевер, розкошному підпольному барі і казино в даунтауні. І давайте ми поспілкуємося з Френсісом. Так. Доктор Армітедж порадив вам знайти його колегу доктора Френсіса Моргана. Армітедж не впевнений, що той у біді, але його не дуже тішить та компанія, яка нині воліє його друг. Морган проводить час у клубі «Клевер», сумновідомому гральному будинку десь у даунтауні. Знайти точне розташування клубу непросто. Вам доводиться кілька разів відкривати гаманець, щоб з'ясувати, який зі складів даунтауна служить закладів даунтауна служить прикриттям для клубу. Це «La Bella Luna». Помпезний ресторан італійської кухні біля театру. Ви одягаєте найкращі костюми і ви вирушаєте туди. Перед «La Bella Luna» стоїть чоловік в костюмі у смужку, який міряє вас очами. «Насолоджуйтесь», каже він з зміїною посмішкою і відкриває двері ресторану. Ось так буде починатися наша пригода. Так, наша пригода, саме так. Але перед цим ми маємо завершити підготовку. І це наші жетони у мішку хаоса. Нагадаю, ми граємо на звичайному рівні складності. Не легкий, але і не високий чи екстремальний. Це звичайний рівень складності, і вони відправляються всі у мішок хаоса. Далі. Наші базові проблемні карти, які випадково випали нам в цій кампанії, вони наступні. У нашого солдата це параноя, тобто він буде втрачати всі свої ресурси.
А в Рекса Мерфі це 13-те видіння. Це карта, яка буде заважати проходити перевірки, коли перевірка буде дорівнювати твоєму навику. Ну, відповідно, нічого ми з цим зробити не можемо. Ми маємо обов'язково в свою колоду затасувати випадкову таку напасть. І ми це зробили. І нагадаю, що детально я розбирав колоди обох дослідників. Якщо цікаво, можете знайти це відео на каналі і подивитися, відповідно, з яких карт складається колода того чи іншого дослідника і чому саме так. Ну і давай тобі 5 ресурсів. Приймай. І мені так само. Так, я тобі 6 поклав, так? Ну, так це довго. Ні. Ми точно не будемо грати не по правилам. Так, ну, ось. В принципі, підготовку ми завершили. І єдине, що нам залишається ще цього хлопця з клубу Клевера покласти в фоє клубу Клевер. І будемо починати ми в Лабела Луна, але перед цим ми ж дізнаємося більш детально, що ж тут відбувається. Клуб Клевер. В пошуках доктора Моргана ви відправляєтеся в казино клубу Клевер. В цей пізній час у клубі шумно від великої кількості клієнтів, які прийшли випити та спробувати свою вдачу. Здається, вам ніщо не загрожує. Кожен ворог-злочинець вважається обережним, тобто він не буде нас атакувати. Обов'язково, якщо дослідник наносить рану ворогу-злочинцю, цей замисел миттєво продвигається. Тобто нам не потрібно зараз нікого бити. І новачкам щастить. Вам потрібно знайти доктора Моргана. Клуб повен відвідувачів. Скоріше за все, хтось з них знає, де доктор. І реакція. Коли ви витягнули жетон хаоса, можете вважати, що це будь-який інший жетон, який є у мішку хаосу. Якщо зробили це, запам'ятайте, що ви змухливали. Не частіше одного разу в раунд на всіх. Мета. Якщо дослідники зібрали необхідну кількість улік, вони мають негайно витратити їх та просунути цю сцену. І починаємо ми в локації Лабела Луна. Ось такий ресторанчик. Лабела Луна була, так сказати, багатопрофільним закладом. І тут можна втікти. Тут є в нас 2 уліки. І музика, якесь старьо. А подають тільки спагетті. Не дуже то оригінальне прикриття для підпольної торгівлі спиртним. Ось так. Ну, ми знаходимося на вході в Лабелу Луну. І в нас тут є 2 уліки. Нагадаю, що перед нами є фоє клуба Клевер, і тут зручні шкіряні дивани, меблі з червоного дерева і бездоганна підбірка усіляких картин і іншої творчості зустрічає гравців і закликає їх до розкошного життя. Ну добре, от якраз для казино це зрозуміло. Все, в принципі, ми готові починати. Перед тим ми маємо взяти собі на руки карти. Беремо собі 5 карт. І, відповідно, можемо зробити мульган, якщо це потрібно. Так. Ну, я буду робити мульган. Ти будеш робити мульган? На цілу 2 карти. Угу. Добре. 2 карти є.
Один, два. Добре. Так, на тобі ще одну, тому що це автоматично скидається, вона. Та що ж ти будеш робити? На тобі ще одну. Набрався тут напасті. Це? Да. Ось зараз все. Так, ну і давай будемо обговорювати наш план дій. Ну, я буду прокачуватися. Ти будеш скачатися, в принципі. Давайте зрозуміємо, що цей хлопець, на що цей хлопець здатен. Він полює на нас, він мисливець і буде йти до нас. І обов'язково, коли дослідник в одній локації з цим хлопцем отримує хоча б одну уліку, він обновлюється, починає битися з цим дослідником і негайно атакує його. Тобто, знаходити уліки там, де він є, нам точно зараз не потрібно, інакше буде просуватися ось ця історія. Я роблю. А на що нам просувати її? Ти його трошки пізніше вб'єш, нам зараз не потрібно його було. Тобто, нам потрібно, ти собі готуєшся, мені тоді потрібно звідси забрати ці уліки для того, щоб коли він прийшов сюди, тут уліки всі були вже можна готувати? Зібрані. Ти будеш робити там муліган чи щось? Ні, я муліган робити точно не буду. Ну, тоді я розпочинаю. Ну, розпочинай. Я хочу мачете. Угу, за три. Три. Угу. І потім хочу ще патронтаж. Добре. Добре. Так, мені три. Це ти дві дії вже зробив, в тебе ще одна дія. Я, напевно, хочу зробити. Нагадаю, ти можеш або ресурс взяти, або карту потягнути. Добре, тримаю ресурс. Все, ти зробив, ти ж переміщай свою, що ти три дії зробив, і ти... І ти тепер ось так от. Так, добре. Давайте подумаємо, як це я зроблю. Як це я зроблю? Ну, добре. Давайте я точно зараз витягну ось ці уліки. Я дістаю з кишені ліхтарик. Він коштує 2, тут я маю покласти 3 запаси, але я не кладу, тому що я одразу йду досліджувати. І в мене 4 проти. Ой. І в мене 4 проти 0, тому що ліхтарик знижує на 2 неясність. Тому в мене 4 проти. Проти 0. І це черепок. Що означає черепок? Це мінус 2. Замість цього можете витратити 2 ресурси, щоб вважати, що цей жетон за 0. Так, 4 мінус 2 – це 2. Я, насправді, на 2 перевищую. І в мене спрацьовує реакція. Після того, як ви успішно досліджували, і ваша складність перевищена на 2 або більше, знайдіть одну додаткову уліку в вашій локації. Тобто, я таким чином одразу забираю 2 уліки. Це була моя друга дія. Це була моя друга дія. Так. Хоча, може, ні. Ну, ладно, я вже так походив. Ух, я щось не подумав про це. Я щось про це не подумав. Ну, ладно. Треба було мені це зробити другою спробою. Ну, ладно. Нічого страшного. Будемо так. Так, і мені, я останню дію, я теж беру ресурс, мені зараз ресурси, ой, як знадобляться. Все, я теж закінчив. І тепер дивіться, фаза наступає, фаза ворогів. І це мисливець, він рухається до нас, але, як нам вказує наша карта замислів, він обережний. Тобто він просто за нами спостерігає. Він прийшов, вийшов на вулицю, ми тут на вулиці перед входом, дізнавалися... Уліки збирали, і він прийшов подивитися, а що ми тут робимо? Так, все. Тепер ми відновлюємося. На тобі ресурс. Бери карту. Я відновлююся, мені ресурс. Карту.
Так. І перша безісходність у нас приходить на наш замисел. Так, і давай так. І ось так. І це загнати у кут розкриття. Якщо в грі немає ворогів злочинців, які не б'ються, вважайте, що у загнати у кут є наплив. Якщо в грі є один або кілька таких ворогів, кожен з них переміщається на одну локацію у ваш бік. Кожен ворог-злочинець, який в результаті цього почав з вами битися, негайно атакує. Ну, в нас є злочинець, він приходить, але він, оскільки він обережний, він не атакує. Він не атакує. О, а до тебе прийшли. Ти знайшов стаю криз. Я молодець. Да, орда кровожадних криз несеться вперед, немов хвиля кігтей, зубів і яскравого хутра. Ну, ось Чого? Будеш битися. Ну, ось будеш битися. Все? Але вони мені все одно заважають. Все, фаза міфа в нас пройшла, тепер наш хід. Можна ходити? Так. Ну, я буду ходити. Так. Ну, я хочу їх бити. Давай. У мене базово 5, плюс я застосував мачете. Угу. У мене плюс 1, тобто у мене зараз 6. Так. 6 проти одинички, там одиничка здоров'я всього. Цікаво, я заріжу. Мінус 1. Ну, звісно, що тут варіантів у цих криз не було. І це була твоя перша дія. Відмічаю, що ти першу дію зробив. Давай, друга дія. Я хочу взяти ресурс. Так, може, будемо рухатися потроху? Ти вже підготувався. Я хочу взяти ресурс. Як скажеш? Ну, ти просто... Давай. Це друга дія, третя дія. Третя ще дія. Добре, ти приходиш у фойє клуба Клевер. І тут в нас наступна. Поки ви в сцені 1 вважаєте, що на карті клуба Клевер вказано. Дія. Скиньте з руки один актив союзника. Отримайте 2 уліки з резерва. Не частіше одного разу за гру. А в тебе є? Ні. Немає, да? Блін, а в мене є. Наскільки я пам'ятаю, у мене союзники круті. Ну так, да, в тебе і мене круті. Ну, в принципі... А ми не знайдемо тут? Ну, нам потрібно, ми ж то знаємо, ми ж то вже грали в нього, ми то знаємо, що далі нам можна буде іти грати в казино, і в казино отримувати ті уліки. Або все ж таки отут 2 уліки отримати. Можна ще зайти в бар, випити келих чогось. Там ще, уліки можна отримати. Але будуть наслідки. Я знаю, але я хочу. Але будуть наслідки. Солдати не випити все ж таки. Так, ладно. Ладно. Давайте тоді щось буду з тим думати. Чи може все ж таки забрати ці 2 уліки? А нам потрібно 8, да? Нам потрібно 8. В мене є тільки 2. Тут буде 2, тут буде 4. Нам буде потрібно ще мінімум 4 уліки. Тобто, ну, скоріш за все, тут ми зможемо ще 2 уліки дістати. І все одно нам на рулеці доведеться грати. Все одно на рулеці нам доведеться грати. Угу. Так. Так. Ну давай я спробую. А ти не пам'ятаєш, щоб випити, там одна дія потрібна? Так, наскільки я пам'ятаю. Ну так. Так, ладно. Давай спробуємо наступним чином. Щось мені це не дуже подобається. Ходи. Ну да ладно, я думаю, що... У мене просто Лео де Лука, я думаю його грати, чи все ж таки віддати сюди для того,
щоб отримати дві уліки, щоб ми тут менше часу витрачали на те, щоб... Я його обожнював. Плюс Надія – це... Ну, це дуже сильний союзник, 100%. Це дуже сильний союзник, він буде давати одну додаткову дію. Ну, так може ти його залишиш для того, щоб там грати більше? Щоб ти іменно більше грав, я там захищав. Ну, нам потрібно буде там ресурсів багато. Я вже трошки назбирав, то може не витрачати, бо він ж дорогий, це зараз витратити всі ресурси. Ладно, я ризикую. Я прийняв рішення, ризикую. Буду грати без Лео. Першим я переходжу. Другою дією я використовую цю дію, я скидаю Лео де Луку і отримую дві уліки. І третьою дією я буду. Іди грай. Так, я буду рухатися в бік іди грай. Так, і я рухаюся в бік покерного залу клубу Клевер. Зі сторони покерного залу роздаються стук фішок і звуки карт, які тасують. І ці крики примножаються викриками радощі та стонами розчарування. Весь цей шум плутає ваші думки. І поки ви в сцені один, вважайте, що на цій карті вказано витрати два ресурси, витягніть випадковий жетон хаосу з мішка. Якщо на ньому знак древніх, отримаєте дві уліки і два ресурси з резерви. Якщо на ньому чотне число, парне число, отримаєте дві уліки з резерви. Якщо на ньому не парне число або якась картинка, нічого не відбувається. Тому тут буде важко грати, але що робити? Я прийшов сюди і на цьому мій хід закінчився. Ну все. Тепер фаза ворогів. Він приходить до тебе подивитися, а що ти там робиш? Нічого цікавого. І тепер відновлюємося. Один ресурс. На тобі ресурс. Карта. Тебе дії відновилися. Мені ресурс. У мене теж відновилися карти. І до мене приходить оця паскудна напасть. 13-те видіння. І вона каже, що дослідники вашої локації провалюють перевірки, якщо значення навички дорівнює складності. Так, це ж не перевірка. Ні, то не перевірка, тому поки що воно на мене особливо впливати не буде. Але зараз, може, перевірка в мене буде у фазі міфу. І це... Наплив, щось у випівці, яд, отрута, незнайомий. Розкриття. Кожен дослідник, який випив, втрачає одну дію. У нас ще ніхто не випив, тому це просто... Так, і знову таки загнати у кут розкриття. І, на жаль, він, цей розпорядник клубу Клевер, приходить до мене. Це дуже погано, тому що наступного ходу я не зможу грати в рулетку. Не зможу грати в рулетку, тому що він прийшов до мене. На жаль, це так. Він трошки ламає гру. Знову ж таки, випивка. Але це добре, що вона зараз приходить. Тобто ми можемо сміливо йти в бар і пити. Да. Приходить нас громила Обеніона. Гуманоїд, злочинець, синдикат. Так. Поки Граміла Обеніона б'ється з вами, ви не можете отримувати ресурси. Неприємностей шукаєш, каже Граміла Обеніона. Він зараз тут. Нагадаю, зараз всі злочинці обережні, тому не вступають з нами. Це не життя, правильно? Так. Так. Все, тепер наш хід. І тепер давай домовлятися, що робити. Давай домовлятися перед тим, як ти будеш ходити перший, давай домовлятися, це ж кооперативна історія, нам потрібно разом. Що ти плануєш? Що ти плануєш? Я хочу ще трохи прокачатися, перейти і випити. Щоб уліки. Добре, а я тоді, мабуть, перейду сюди. Я не можу тут грати, тому що як тільки я буду отримувати тут уліки, це мене буде атакувати. Ага, ну
Я не буду цього робити, тому що я точно не бієць, я не готовий до цього. Або я теж прийду до тебе в бар, я не зможу використати ще раз використати цю історію. Ну да, солдат буде бити. Але я тоді скину свою напасть. Десь так. Ну добре, давай. Я тоді буду за 4. Угу. Дістав пістолет 45-го калібра. Ну, знаєш, якось на це перша дія. Угу. Ну, зараз знадобиться. Ти ж бачиш, скільки. Ні, ти ж в тебе ж 4 набої тут. Це ж твої набої. Ну. Тебе 4 набої. Це патрони. Угу. 2. Так, давай подивимося. Ми переходимо до бара клубу «Клевер». Полиці за барною стійкою прогибаються під вагою бутлегерської випівки з всіх сортів. Дешеве пиво, самогон, пляшки дорогого вина, витримане віскі. Якби тільки у вас була пара вільних годин. Поки ви в сцені один, вважайте, що на карті бар-клуба «Клевер» вказано «Дія. Витрати 2 ресурса, отримайте 2 уліки з резерва і візьміть 2 карти. Запам'ятайте, що ви випили». В тебе немає. Да. Ну, тоді я хочу отримати ресурс. Ну, ти перейшов? Давай, ти перейшов. Ні, я ти перейшов. Ти перейшов, тебе одна дія лишилася. Я хочу 5 ресурс. Топ, бери ресурс. Так, ну це погано. Це погано, тоді відміняється вся моя історія. Тепер мені доведеться йти пити. Ну, ти мені нічого не казав. Ну, ти ж не випив, тому що якщо я зараз кудись піду, він прийде, умовно, або до тебе, або до мене. Він на слік. І тоді, якщо він до тебе прийде, ти не зможеш випити. Тому що ти уліки тоді, отримавши уліки, він одразу тебе атакує. Ну, хоча з іншого боку. Якщо ти тут залишишся. Ми в казино не зможемо знаходити уліки тоді. Він піде до мене. Він не піде, він вже зі мною. Він мисливець. Ну, це і нічого не буде. Він переслідує з найвищими знаннями. А, до речі, найвищі знання в мене, до речі, я можу забезпечити тоді. Давай я, мабуть, так і зроблю. Першою дією я переходжу знову у фоє клуба «Клевер». І двома діями я скидаю ось цю напасть, вона мені не потрібна. І таким чином я відводжу від нас у цього хлопця. Я відводжу від нас у цього хлопця. Добре, ресурси. Ну, все, ми походили. Так, тепер він переміщується до мене. Тут Граміла Абеніона вже і так стоїть. Вони тут вдвох. Ну і давай тобі ресурс. Відновлюй собі дії. Дії відновлюй собі. Дії відновлюй собі. Чорний маркер там в тебе. Навіщо мені? Щоб ти не забувся, скільки ти дій зробив. Ніщо не твоє. Добре. І передостання в нас. І в мене іронія долі. Розкриття. Витягнете випадковий жетон хаосу з мішку. Витягую випадковий жетон хаосу з мішку. Ось. Ох, який страшний. Якщо це, отримаєте 2 ужаси. Раз, два. Ну, слава Богу, це до мене прийшло, тому що я ужас можу на себе прийняти. Все? Ось така. Так, підозри, які зростають. Розкриття. Покладіть одну безісходність на кожного ворога-злочинця у вашій локації. Якщо в результаті цього не було покладено жодної безісходності, втратьте 2 ресурси. Повсюди навкруг вас очі, які слідкують за кожним вашою дією. Ти втрачаєш 2 ресурси. Отак. Так, тепер наша дія. Наші дії.
Ну, ти можеш цілий хід витратити тільки на те, щоб випити. Я взагалі хочу покачатися. А коли, куди тобі ще качатися? Тобі вже битися потрібно буде. Тому що ось тут просунеться. А, це наступною просунеться. Тобі готуватися до битви потрібно буде. Правильно, я і хотів це робити. А уліки ми будемо знаходити? Ну, так ти для цього є. Я не знайду стільки улік тут. 4 дні. Я там не знайду стільки, я не зможу так зіграти. Ну, давай я спробую, давай, можливо, я спробую тоді перший. Це виводить скільки ресурсів. Це нічого не значить, це все залежить від оцього, це від випадку, ми в казино, не забувай. Першим кроком я йду знову до покерного клубу. Далі, я другою дією, я вирішив пограти, я витрачаю 2 ресурси. Я витрачаю 2 ресурси. І... Ух ти! І я отримую і 2 уліки, і назад 2 ресурси. А ти кажеш, що ти мені це не зможеш. Так. І в мене лишається одна дія, якою я теж можу спробувати. Ну, може, спробуєш? Можу спробувати. Ну, давай. Я витрачаю. Дивіться, зараз з нього вийде. 2 уліки. І це, на жаль, це провал. Чого? Тому що це картинка, і це каже, що нічого не відбувається. Але ми можемо змухлювати. Ось тут. Але найчастіше одного разу на всіх, і треба запам'ятати, що ми змухлювали. Насправді, ну, не дуже хочеться мухлювати, тому що буде потім погано. Тому ти можеш витратити... Витратити. Витратити. Весь хід на те. Але потім тобі доведеться приходити і... ну ти не зможеш. Все одно нічого не зможеш мені таким чином зробити. Нічого не зможеш мені таким чином зробити. Ну, що робити? Ну, будемо тоді мухлювати. Давайте. Ми мухлюємо. Я поклав сюди ресурс для того, щоб запам'ятати, що ми змухлювали. І я кажу, що це якийсь будь-який жетон, який є... Це синій. Який є в мішку хаосу. І це, знову ж таки, знак древніх. І я отримую ще 2. Це була моя остання дія. Але нам сказано, що як тільки ми отримуємо 8 улік, негайно просуваємося. Негайно. Так. Азартний гравець. За розмовами з гравцями та персоналом складається таке враження, що доктор Морган був тут зовсім нещодавно. Замість того, щоб обналічити свій виграш, ви погодилися, він погодився подвоїти ставку. Останній раз його бачили, коли він входив у охороняємий коридор у кінці покерного залу. Введіть у гру відкладену карту «Темний коридор». Так. Є таке. Так, якщо зараз замисел один, скидайте карти зверху колоди контактів, поки не скинете карту ворога-злочинця, а потім викладайте цього ворога в темний коридор. Так, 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 ось такий злочинець, гангстер, прийшов в темний коридор. Все. Гра, нечесна гра. Доктор Морган знаходиться десь у приватній частині клубу. Туди пускають тільки самих відважних, самих поважних гостей і співробітників. Щоб знайти доктора, вам доведеться проскользнути туди непоміченим або пробиватися силою. Ціль. Тільки ті дослідники, які знаходяться в приватних кімнатах, можуть разом витратити необхідну кількість улік, щоб просунутися. Тепер нам потрібно 4 уліки. Ну, ось так.
Я походив. Мені що робити? Тобі приходити до мене, тому що буде зараз цей мисливець. А, ні, це не мисливець. Мисливець тільки один. Ні, до мене приходь. Один, два, я ще. А ти можеш щось прийти напряму? Я не бачу. Так я тобі кажу, приходь напряму до мене. А навіщо ти так обходив? Я нічого не обходив. Я нічого, звісно, не можу зробити. Так ти ж казав, що ти плануєш щось готуватися. Ну так, якщо б міг би, тоді в мене не забрали всі ресурси. Тоді зміг би. Ну, давай, напевно, ресурси. Два ресурси. Добре. Так, і тепер дивіться. Мисливець тільки один, і він приходить сюди. Ну, оскільки в нас ще діє історія про те, що вони обережні, він нікуди не рухається. Ми оновлюємося. На тобі ресурс. Карта. На мені ресурс. Я оновлююся. Угу. Так, ми оновлюємося і готові рухатися далі до нашої наступної мети. Але на цьому, я думаю, що ми зробимо невеличку паузу, трошечки відпочинемо і продовжимо у наступній частині. Тому на цьому поки що все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. До наступних відео. Пока-пока!